Хто хоч раз у житті стикався із прийомами нейротоксинів, знає. Занадто часті ін'єкції ботоксу не лише можуть викликати звикання, але є невелика ймовірність смерті. Наприклад, близько 30-40 флаконів можуть вбити мишу. На молях тестів поки не проводили, але складається таке враження, що 1-2 флакончики на півроку не лише перетворюють пляшивого президента Бананової Республіки у вундерфюрера Мокшенської імперії, але й підослідний починає писати історію. Свою. Альтернативно. Це Юра Гаврищак, Вісті Кремля. І, як завжди, буде тупа, но. Хто хоч раз у житті стикався із прийомами нейротоксинів, знає. Занадто часті ін'єкції ботоксу не лише можуть викликати звикання, але є невеличка ймовірність смерті. Наприклад, близько 30-40 флаконів можуть вбити мишу. На молях тестів поки не проводили, але складається враження, що 1-2 флакончики на півроку не лише перетворюють пляшивого президента Бананової Республіки у вундерфюрера Мокшенської імперії, але й підослідний починає писати історію. Свою. Альтернативно. Якщо уважно прослухати 4,5 години балаканини і не заснути, можна зрозуміти, головна біда Росії – історія України. Принаймні, ця тема їхньому президенту цікавіша, ніж російська медицина, освіта чи пенсії. В ході створення Совєтського Союзу ісконно російські території, які в Україні взагалі не мають ніколи не мали ніякого відношення. Все при Чорномор'ї. Значит, западные земли российские были переданы в Украину. А про исконно русские Кёнигсберг, Улан-Удэ и Кизил кремлевский историк скромно промовчав. И пока украинская сторона формує відповідь щодо чергового зазіхання на чужу територію, Путін хубло. Да. Ну, щоб з використанням дипломатичної лексики. Пиня настільки розкочегарився, що спинити його було уже важко. Вот у нас споры с Украиной идут и так далее. Есть украинская идентичность. Да, она сформирована. Кто был автором? Граф Потоцкий, известный исследователь, ученый и писатель, который впервые заговорил об украинцах как об отдельном этносе. А ты такой, да я сам в шоке. И, здається, маємо типовий вплив великої кількості ботоксу на діяльність головного мозку. Ну что же, очень интересный случай. Санітари. Але покращення є. Спочатку в Кремлі казали, що українців вигадав Ленін. Уж какой-нибудь там пам'ятник та один оставьте йому, як основоположнику українізації. Далі нібито українців вигадав австрійський генштаб. У повному складі, ну бо роботи багато було. Цей, наприклад, вписував слово «Україна» в літописи 12 століття. Цей вигадав «Борщ» і пісню «Несигаля воду». Отой – то справжній автор Кобзаря та Наталки Полтавки. А Ондочки – той, хто вигадав синьо-жовті стяги українців у Грюнвальдській битві. Тепер граф Потоцький. Уже 17 століття. Якщо так піде і надалі, то скоро в 16-те опустимося. Ой, це тоді, коли Боплан уже видавав карти України, а Петро І ще не встиг перейменувати Московію у Росію. Це какой-то позор. Але історія – то така наука, яку Кремль звик трактувати по-своєму, довільно. А Іван, це terrible, Іван Грозний. Убив свого сина. Це ще неізвісно, убивав свого сина, ні. Якщо не вдається досягнути величі уже зараз... Америка – велика держава. Ну, сьогодні, мабуть, супер, єдинна супердержава. То так хочеться вірити, що хоч колись вони були величними, що Наполеон програв не Морозу, а росіянам, хоча на жодну виграну битву ті так і не спромоглися. Що між особиця в Золотій Орді між Мамаєм і Тохтамишем, то насправді велична перемога росіян у Куликівській битві. А загибель 12 лицарів на Чудському озері записана золотими літерами у світову історію. Але пам'ять народну не обдуриш, і для росіянина з-поміж принцес найкраща жаба, бо найрідніша. Бо коли золотоверхий Київ вражав весь світ, а тамтешні князівни вдягали корони Франції, Норвегії та Угорщини, в ісконно московських землях відбувалося відомо що.
Герой 15-ї великої прес-конференції з часу попереднього матеріалу у нас незмінний, як і його твердження, що він неодноразово перечитував Гоголя. Не виключено, що улюбленою частиною є історія про Тараса Бульбу, який, вигукнувши «Я тебе породив, я тебе і уб'ю», застрелив свого сина Андрія. Що неізвісно, убивав він свого сина? Ні. Звичайно, не такими радикальними методами, але все ж своїх дітей Путін покарав. Таке враження, що від них відрікся. 3 хвилини потрібно професійному спортсмену, щоб пробігти десь 1 кілометр 300 метрів. Дені Волберг потрапив до книги рекордів Гіннеса, адже 180 секунд йому було потрібно, щоб зробити 122 селфі. За 3 хвилини пісні реп «Гат» Емінем читає близько 800 слів. Але цього часу виявилось замало, щоб відповісти на одне запитання. Скажіть, будь ласка, коли ви признаєте, що вони ваші діти, і коли вони стануть публічними, відкритими для общества, як діти інших світових лідерів? Замість відповіді Путін 3 хвилини. Почав чвякати, хуякати. Упомянули одну жінку, упомянули вторую. Я думаю, що цю роботу треба тільки поприветствувати. І дійсно дивно. Судячи з інтерв'ю, Катерина Тихонова і Марія Воронцова тата визнають. Дійсно, батьки вносять дуже великий вклад. А той, хоч і допомагає бізнес-інтересам доньок, їх не признає. Ймовірно, ВВП розуміє. Деньги люблять тишину. Ну а крім цього, усе ховати – давня російська традиція. Або ж і таке може бути. На початку 90-х з грошима було важко, і щоб якось тягнути сім'ю, Путін звернувся до банку. Але не звичайного, а того, де потрібно здавати свій біоматеріал. Якщо коротко, я ваш син. Ти у мене вже 7-й, Коля. І ось щоб такі хитророждені, як ти, не могли імущество отця наслідувати. Доводиться дітей не признавати. Ви придурки, ні? Та найправдоподібніше, в Путіна маніакальний страх перед наслідниками трону, як у серіалі «Ігри престолів», де син завалив батька. Вона була шлюхою. Скажеш це ще раз. І що? Ти вб'єш собственного отця в уборний? Ти боїшся мертвої шлюхи? Путін боїться, що і його чада йому схожу історію готують. І в сортирі їх замочив, в кінці кінців. І в принципі небезпідставно, був на Росії цар Павло І, якого убили. Його сина Олександра і досі підозрюють у царевбивчій змові. Володя І, схоже, щоб такого не сталося, обирає престол, а не дітей. Чи Буронету бути? Кілька днів тому, 12 грудня, Російська Дума підтримала у першому читанні закон про суверенний інтернет. Тобто не просто дозволила спецслужбам блокувати сайти, канали та блогерів, які дратують режим, а взагалі дала можливість створити свою мережу з Лаптями і Путіним. Група співробітників ФСБ, направлені вами для командировки для роботи під прикриттям правительства, на першому етапі зі своїми задачами справляється. Ну і, звісно, відкладати пологи чи бурнету не стали. І одразу ж вирішили провести тренування. Жити в Росії – це означає бути готовим до всього. Ну і дійсно, хто його знає, що там може статись. Якщо не метеорит впаде, то чергова лажа на випробуваннях може перетворити рідний дім на… радіоактивний пепел. Тож, аби заспокоїти і себе, і електорат, російська влада періодично проводить різноманітні тренування і навчання. Не те, щоб дуже працювало. Ваще насрать. Ну, але піпл хаває. Та якщо справа стосується захисту режиму, то тут не до жартів. Тож, коли Дума ухвалила закон про створення російського суверенного інтернету, дехто із зірочками на погонах вирішив перевірити, а як же воно працюватиме. І буквально того ж дня, коли Путін сказав оце... Ми не движемося в сторону закриття інтернету. І не збираємося цього робити. У Міністерстві зв'язку РФ вирішили провести навчання із блокування інтернету. День Д запланували на 23 грудня. В ході учені, в частності, планують перевірити можливість перехвата абонентського трафіка і розкриття інформації об абоненті, блокировки услуг зв'язі для абонентів. Крім провайдерів, до навчань, звісно, залучать і усіх російських силовиків – від ФСБ до військових та Росгвардії.
Але цього ніхто не помітить. Обычные пользователи не заметят учений, поскольку отработка угроз будет проводиться только на выделенных сегментах, стенах и полигонах. Судячи із цього і враховуючи вузьку спеціалізацію російських спецслужб, скидається на те, що хлопці просто вирішили зібратись, потрощити комп'ютери та помахати сокирами. Ну або... Та зрештою, на жаль, в одному тут можна бути впевненим. Коли буде треба, інтернет на Росії відключать. Адже на закручуванні гаєк агент Моль з'їв собаку. Та все ж таки забуває, що на кожну дію є своя протидія. І чим сильніший удар, тим сильніша буде відповідь. Дещо про це Путіну міг би розповісти його однодумець – Муаммар Каддафі. Але вже не зможе. З об'єктивних причин. Це був Юр Гаврищак, Вісті Кремля. І не забувайте писати нам на електронну пошту kremlin@ukrnet.ua.